І так, ми повертаємося до нашої ранкової студії. Знаєте, дуже корисно, мені здається, зранку проснутися, випити якогось йогурту або з'їсти якоїсь вівсянки з молочком, тому що я так люблю. Але чи корисно це, чи не корисно, сьогодні нам розкаже Катерина Філатова, лікар-гастроентокринолог. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, це правда, що зранку корисно випити молочка? Ну, прям просто так, щоб прям корисно зранку випити молочка, ні, немає такого. Потрібен баланс у всьому. Просто молочко саме по собі, воно корисне, але не одне воно. Тобто нам потрібні і білки, і вуглеводи, і жири. Просто випити молока зранку – це не дуже корисно. Знаєте, просто бабуся завжди, наприклад, казала, там, от у мене бабуся була в селі, от, треба зранку випити скляночку молока, і потім оце твій весь кальцій в організмі якби буде на своїх місцях. Чи дійсно це так, чи дійсно стакан молока може змінити цю добову норму кальцію в організм? Безумовно, молочні продукти дуже багаті кальцію, і вони, в принципі, рекомендовані для щоденного вживання. Але є нюанси, тому що зараз люди вже не сприймають, як треба, лактозу, і не всім воно є корисним. А чому так сталося? От ви кажете, зараз не сприймають. Раніше, ну, мені здається, всі пили, і ніколи це не було проблемою, а зараз безлактозне, а таке, в деяких випадках. Я думаю, це вже якось генетично. Ми відходимо від коров'ячого цільного молока. Ми живемо вже в містах, де немає можливості пити натуральне молоко, і тому генетично воно так уже зникає з раціону нашого, і ми вже не переносимо його так, як раніше. Звичайно, раніше це було продуктом номер один. Тому так, я думаю, така. Яйця і молоко зранку. Чи правда, чи все ж таки міф, що люди, коли починають відмовлятися від молока, тобто п'ють безлактозне, в них потім імунка стає слабшою? Ні, так не можна сказати. Це не впливає на імунітет в цілому. На імунітет впливає здоровий спосіб життя. А те, що ви не будете пити молоко, в принципі, ніяк на імунітет вас це не вплине. Я тобі, Ангеліна, не казав? Ну, ти мені казав, а я тобі не вірила, бачиш? А тепер ми маємо можливість дізнатися правду та міфи. І ось ще один з таких. Ми кажемо про те, що бабуся казала, молоко домашнє – це круто. Зараз, наприклад, кажуть, що справжнє молоко, тобто прямо з-під коровки, воно не є таким корисним, як, наприклад, покупне. Проте покупне ж воно створюється трішечки хімічно. Отут що робити? Яке корисніше? В якому випадку, можливо, можна вживати те, а потрібно, наприклад, інше? Ну, насправді цільне молоко з-під корови, воно найкорисніше. Але головне, як утримується ця корова, чим вона харчується. Так, якщо це корова, яка паситься на лужку, то це одна справа, це дуже корисне молоко. Якщо це корова, яка знаходиться в закритому просторі, її годують якимось, як зараз ми знаємо, гормональними сумішами, не дуже класними, тому дійсно це молоко не буде корисним. Так? Ось. Так, до чого я веду? Я просто намагаюся зараз теж зрозуміти. Ага. Тобто, якщо ми говоримо про користь молока, то це краще брати, наприклад, у тих, що ми знаємо, коровка пасеться, так? Так, а не все покупне, ідеально. Те, що не наче... Це було б ідеально, ага. Так, ніж пастеризоване молоко. А навіть це, знаєте, покупне, хтось каже, там, порошками, ще якісь. Ну, от є різні думки з того приводу. Такого молока краще уникати? Так, звичайно, так, якщо є можливість. Якщо у вас є знайомі, кого ви можете довіряти і купувати хороше натуральне молоко, то краще тоді так. Якщо у вас засвоєння цього молока хороше, то ви можете брати цей продукт, бо дійсно він дуже багатий корисними речовинами, в тому числі найбільше це кальцій. Так. Все, їду додому. І привези молока. Привези молока. Знаєте, люди, які хворіють на гастрит, ось, і в них є проблеми зі шлунком. Чи можна їм їсти молочні продукти або вживати молоко? Чи це добре чи погано? Залежить від типу гастриту, бо гастрити є також різні. В принципі, що таке гастрит? Це пошкодження стінки шлунку. В принципі, молочні продукти навіть таку обволікують стінку шлунка, що є корисним. Так? Тому, в принципі, немає такого застереження, що при гастриті не можна молочні продукти. А от, наприклад, якщо в людей є, тобто вони не приймають лактозу, так. А є якісь замінники? Є, можливо, це або безлактозне молоко, або рослинні види молока.
А ось ці мигдалево, це соєве, так, горіхове, воно, в принципі, не можна сказати, що таке саме буде, як природнє молоко від корови, чи це зовсім інше вид? Це зовсім два інші напої. Можна сказати, що, наприклад, там рисове молоко – це більше не молоко, це більше напій, тому що йде як витяжка з рису з водою. Найкраще, звичайно, рослинне молоко, якщо ви вживаєте, якщо ви не можете вживати натуральне молоко, то приготовано в домашніх умовах, тому що на нашому ринку українському зараз дуже рідко по складу можна знайти хороше молоко, дуже часто туди рослинне. Туди додають різні ароматизатори, загустники, які негарно впливають на стан шлунково-кишкового тракту. Але люди думають, раз вони п'ють рослинне молоко, то вони стають здоровішими. Це є не так. А все кокосове молоко, що порошком, знаєте, розводиться там з водою або з молоком. От що ви скажете про нього? З молоком натуральним? Там якась пропорція, що одна ложечка цього кокосового до двох ложечок, здається, звичайного молока або в воді розводиться. Ну, я, в принципі, якби кокос сам по собі дуже хороший продукт. Так? Він пришвидшує метаболізм. Кокос дуже корисний людям, у кого є схильність до закрепів. Тому, в принципі, якщо ви можете пити натуральне молоко і вам хочете просто різновиду такого якось додати ще якоїсь користі до звичайного молока, ви можете додати кокосове, будь ласка. Немає в цьому проблеми. Кокосове молочко. І такі відчуття, як будто ти зараз робила якийсь рецепт. Ні, я купила якраз цей кокосовий порошок і думаю, чи корисне, чи ні. Бо мені розповідали, що корисно. У мене є така звичка, коли йду додому, я беру собі оці сирки. Так, такі, глазуровані. Глазуровані або не глазуровані, просто солодкі. Так, так. І чи це добре, чи це погано? Бо я не знаю, що вони роблять, але і вони дешеві. Ви вже відповіли на запитання своє ж. Подивіться на склад. Я думаю, що там дуже багато і загустників, і ароматизаторів, і цукру найперше. Тому не думаю, що таке буде корисне. Тим паче... от, якщо брати сир тофу, ось є такий сир, він не сильно смачний, але і люди, які його полюбляють, або там, наприклад, в місосупах також його часто додають. Так. Він корисний чи ну так, таке? Ну, по-своєму корисний. Як правило, люди вегетаріанці, вегани, вони люблять саме такий брати продукт тофу. Він дійсно досить є корисним. Там є свої мікроелементи, які корисні для людей. Там багато, скажіть мені, корисного вуглеводу. Так, який, так як вегетаріанці, вегани не їдять м'ясо, так, то тому замінюється це таким бобовими, і тофу також обов'язково є в їхньому раціоні. Ось. А ось тут ще таке питаннячко. Мода ПП, здорове харчування, вівсяночка, молочний сир. Якщо зранку, щоранку їсти молочний сир, це корисно чи ні? Так, нормально, але не один він, не одна вівсянка з молочним сиром. Я завжди своїм пацієнтам кажу, правила здорової тарілки. Що це таке? 50% овочі, фрукти, 25% на тарілці – це білки і 25% – це вуглеводи. Ось так кожен прийом їжі повинен у вас виглядати. Жири – це десь поміж того. Десь чайна ложечка сметанки, десь чайна ложечка олії рослинної, так? Десь вершкове масло, ось, десь вершкове. І так ми доповнюємо цей раціон. Ось так треба діяти. Так? Якщо просто каша з сиром, то, в принципі, що у нас виходить? Каша – це вуглевод. До речі, каші краще довгого приготування, тому що ті, які швидко готуються або взагалі заливаються кип'ятком, це, як я кажу, це поганий бензин. Ви дуже швидко станете голодними, і вам захочеться, якщо ви там йдете далі на навчання чи на роботу, вам захочеться швидко поповнити свої запаси. І, як правило, що на роботі це десь якийсь смаколик, якийсь десь цукерочка, булочка, що є не дуже класним. Тому зранку ми снідаємо повноцінно. Це хороший вуглевод, каша, яка довго готується, як мінімум 10 хвилин. Це цільнозернова продукція повинна бути. Білок, так, це або там яйце, або м'ясо, ось такого плану. І сири, тут теж саме, так, ось, і...
Що? Жири, я говорила раніше. Я чому запитую, наприклад, з особистого досвіду. Якийсь день я просто вирішила, хочу їсти більше молочного сиру. Я його з'їла на ранок, брала з собою так на перекус на обід, і так було протягом трьох днів десь. Так. Ну, я вирішила, що це така швидка форма, наче мені вистачає. Потім я відчула, що, знаєте, якісь такі тяжкість у животі, якийсь такий дискомфорт. Тобто я хочу зрозуміти, яка добова норма, щоб, знаєте, це не навантажувати організм і, в принципі, вистачало для організму. Я не можу вам сказати, скільки ви шматочків повинні з'їдати цього сиру. Ви можете просто його додавати в кожен прийом. Ну, краще в чистому вигляді чи додавати до кашки? Бо я казала, що я в чистому вживала його. Ні, просто в чистому це не повноцінно виходить. Розумієте, ви повинні, щоб був баланс у всьому. Повинні і овочі, і фрукти, і вуглеводи бути. Просто якщо ви будете їсти сир, дійсно це не дуже класно. Тим паче молочні продукти, а тим паче сир, да, вже такий ферментований продукт, він призводить до закрепів більше, до вздуття може вже. Тому, може, у вас із-за цього був такий дискомфорт. Я так сижу і слухаю, і думаю, про що я сьогодні і снідала. А цікаво, що ви снідали сьогодні? Поділіться. Яєчню з ковбасками. Класно. Яєчня, ковбаска, і ще не вистачає все-таки вуглеводу. Ви вже, мабуть, скоро будете голодні. Я завжди голодний. Це може бути шматочок цільнозернового хліба, не тостового, не батону, бо таких хліб із першого гатунку пшениці, він є не дуже класним. Це також, я кажу, поганий бензин, після якого ви швидко станете голодними, і це все відкладається на наших розмірах, на талії і так далі. Тому хліб із твердих сортів пшениці. У мене сьогодні був рис з овочами і сосиска. Рис з овочами і з овочі. Класно. До речі, у вас овочів не вистачає. Не купив. А ось так, формувати свою тарілку взагалі потрібно завжди з овочів і фруктів. 50%. Тобто ви коли думаєте, так, що я буду завтра снідати? І ви думаєте, так, в мене є овочі такі-то, такі-то. Тобто ми починаємо з овочів і фруктів в першу чергу. А потім вже доповнюємо яєчнею, там беконом, сосисками і так далі. Я ще хочу сказати, що я ще їв банан. Мені колись в дитинстві бабуся казала, не їж тільки молочко, бо шкіра стане поганою. Це правда, чи це все ж таки бабуся придумала? Ні, не придумала. В принципі, як би такого прямого впливу на шкіру молочної продукції немає, якщо у вас, в принципі, є знову ж таки оцей баланс. Якщо ви дійсно тільки будете молочні продукти їсти, цього буде недостатньо, тому що молочні продукти багаті бактеріями, так, які по-різному можуть ферментуватися в нашому кишечнику. Ось не потрібно звинувачувати усьому молоко і відмовлятися від нього. Так? Тобто, якщо ми працюємо з проблемами шкіри, то це і дерматолог повинен працювати в першу чергу, це дерматолог. Так? Це захворювання шкіри. А потім уже, якщо дерматолог скаже, він направляє і до ендокринолога, гастроентеролога, гінеколога. Але найперше – це захворювання шкіри, не шлунково-кишкового тракту. Ніяк це не зв'язано саме з перенавантаженням молочними продуктами, скажімо так. Але ще таке запитання. Ми там розуміємо, що 5 п'ятниць, і вже починається весна, там вже літо, потрібно якось готуватися до того літа, слідкувати за своєю фігурою. Готується, І ось просто такий момент, я чула, цікаво, чи міф це, чи правда, що молоко – це гарний замінник спортивного харчування. Цікаво. І мені я також. Я, до речі, хочу на своєму прикладі сказати, що колись я займався воркаутом, це коли було дуже популярно на турніках. І я кожного дня випивав склянку молока і їв молочні продукти. Я поправився на 10 кілограм м'язової маси буквально за півтора місяці. Молоко жирне, воно містить багато вуглеводів, це цукру, лактози цієї, так? Ось, тому дійсно воно насичує швидко, дає енергії, то, в принципі, можна, але ж, знову ж таки, не зловживати багато. Це достатньо жирний і цукровмісний продукт, так? Тому, знову ж таки, баланс. Я за баланс у всьому. Клас. Давайте ми тоді зараз підсумуємо наше інтерв'ю, зробимо такий баланс для наших телеглядачів. Наприклад, давайте розпочнемо з того, яка добова норма має бути у кожної людини по вживанні молочної продукції, такого як молока, там молочний сир. І, можливо, є категорії людей, яким не бажано це вживати, а чимось замінювати.
Добре, давайте з того... Тезисно. Добре, непереносимість лактози, якщо ви випиваєте молоко, будь-яке, там, склянка молока, пастеризованого, непастеризованого, цільного, і у вас здутяє живота, дискомфорт, діарея, послаблення стулу, якась нудота, блювота, дійсно вам молочна продукція протипоказана, ви її не вживаєте, да? Ви замінюєте це на безлактозну продукцію або на рослинну. По нормам це також дуже індивідуально, але склянка молока і 100 грам сиру, десь так, твердого сиру на добу потрібно з'їдати, щоб покривати дефіцит кальцію, скажімо так. Ну, не дефіцит, а підтримувати в нормальному стані. Тому то твердий сир, якщо твердий сир, це пармезан, він найбагатший кальцієм, а не м'які сири. Ось, тому так. Це так коротко. Якщо ще також підсумувати трішки, якщо люди, наприклад, взагалі не вживають молоко, ну, не люблять, то чим можна замінити ці молочні продукти і чи слід замінювати, все ж таки, причати себе до молочних продуктів? Замінювати, якщо це не молоко, знову ж таки, це твердий сир, це творог, це чи ми домашній сир кажемо, так? Це сметана, це вершки, тобто всі молочні продукти, вони містять кальцій. Ось вибирайте, що для вас є улюбленим продуктом і заміняєте це молоко. Але якщо, Ангеліна, ти не любиш такий кальцій, ти можеш їсти крейду. Дякую. Він завжди, знаєте, дуже добрий. Їсти крейду. А ось давайте ще теж такий тезис, міфи, які ми сьогодні зруйнували про молоко. Можемо тезисно теж зробити? Так, звичайно. Міфи, що ми зруйнували... Про що? Про шкіру. Про шкіру. Шкіра. Молочні продукти не впливають на шкіру. В помірній кількості немає ніякої проблеми, вона не буде висипаннями проявлятися і так далі. А потім міфи. Що рослинне молоко і коров'яче молоко – це два різних продукти абсолютно, і склад у них абсолютно різний. Так, і те, що зранку не можна. Сніданок виключно молочка, це також не гуд. Це не збалансовано. Так, Катерина, мені здається, сьогодні наші телеглядачі такі, ну що ж, знову змінювати той раціон, змінювати так, але щоб було корисно для вас. Хочемо нагадати, хто сьогодні з нами зранку прокидався, дарував таку корисну інформацію. Це Катерина Філатова, лікар-гастроентеролог. Дуже дякуємо вам. Дякую вам. Дякуємо вам ще раз. Друзі, ми ще раз дякуємо за те, що ви переглянули це відео і обіцяємо, що і надалі будемо готувати для вас корисну та цікаву інформацію. А найголовніша умова, щоб ви завжди були разом з нами. Не забувайте прокидатися з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут».